Мені сказали, а ви звідки? Ви з України? Так у нас отримують московські актори. Така ситуація, що кіно скоро не буде. Працює ціла команда, але дійсно відповідальність найчастіше перед людьми несе актор. Тут наша зараз принциповість, вона схожа не на принциповість, а на впертість. І ми опиняємося знову-таки в своєму вакуумі. Ну і чого ми добилися? Вітаю, мене звати Ліна Шуліка, і це подкаст «Поговоримо», де ми говоримо про міфи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. І сьогодні говоримо з актрисою театру та кіно Римою Зюбіною. Рима, вітаю. Вітаю. А ви перша українська актриса, яка відмовилася від зйомок в російському кіно у 2014-му. Чи зіштовхувалися ви з конфронтацією якоїсь українських колег стосовно цього тоді? Ні, напевне, почалося все з Майдану, потім анексія Криму, і коли відбулася анексія Криму, у мене був цілий день такий стан, я не могла навіть сидіти вдома, у мене якийсь був такий стан загнаного звіра. Я ходила по кімнаті від стінки до стінки, я розуміла, що я маю якось на це відреагувати, але я не знаю як. Я така крапелька в океані, але де той океан, і де ота лавина, яка несеться з Росії, от як протидіяти. І я розуміла, що є політики, є дипломати, є якісь потужні компанії, які можуть припинити свою співпрацю з росіянами, і це, можливо, там буде таким, саме таким ударом там по якомусь бізнесу, по ще по чомусь. Ну я що, я хто? І я тоді написала у Фейсбуці такий маленький просто текст, що від сьогодні мої зйомки з росіянами закінчилися, всім дякую, там зйомки завершено. І я поїхала в той час, ми поїхали з Наталкою Ворожбити, з драматургами, з вчасними, з п'єсою «Щоденники Майдану» в Гданськ. Нас запросила «Солідарність», це було дуже таким знаком підтримки. І інтернет же не всюди був, тому що ми на кордоні довго стояли, потім їхали. І перша хвиля – це все були слова підтримки. Ну, здебільшого, якраз не колег, а от українців. Не скажу пересічних, тому що зараз не можна це слово взагалі казати про українців, бо ми всі не пересічні. От українців. А потім, коли ми вже приїхали до Гданську, я відкриваю, бо там же ж посилання, що там хтось відреагував. І там уже таке почалось, там я зрозуміла вперше, що таке боти, що таке хейт і все, що з цим пов'язано. А який хейт був? Тому що там почали мені писати величезній кількості нецензурну лексику. Це прокльони. Були росіяни, українці? Я думаю, що це росіяни або проплачені якби боти, і хто це така, і що це за актриса, і де вона, на якій вона, значить, там, хто вона така, ніхто її не знає, і отут вона вирішила стати знаменитою. Я вже дійшла до такого стану, що я заходила отак на комент, отак прищурівши очі, заходила на сторінку людини, скаржила, що це фейкова сторінка, тому що я бачила, що вона створена от нещодавно, і блокувала і видаляла, блокувала. І так у мене заблокованих більше сотні людей точно було. Тобто це от перша була хвиля, а потім підхопилося це. З боку українських колег ні, тому що підтримали мене. Та ж позиція була у Ірми Вітовської, у, звісно, Ади Миколаївни Роговцеве, у Ахтема Сейтеблаєва. Але був у мене випадок, який після оцього всього, десь, може, за тиждень подзвонила мені одна кастинг-директор і каже, слухай, тут така роль класна є. Ну, це співпраця, це копродукція з росіянами. Я кажу, ти ж читала, що я написала? Вона каже, а давай так. Ти там написала 20-го, так? А я тобі подзвонила, 19-го. І, ти там погодила з 19-го, а я кажу, це ж проституція, це вже якось це трішечки не входить в мої плани життєві. Були в мене потім проекти, які знімалися в Україні. От, приміром, у мене був проект, де мені просто гарантували, що це буде саме виробництво України. І потім, коли я побачила, що уже в титрах з'явилась там Україна і Росія,
ну, але все-все-все це тут було, то, звісно, для мене це був такий прямо піддих. Тому я кажу, що тут взагалі в тій ситуації дотримуватися своїх принципів було надто важко. Я втратила знімальні дні, не знаю в якій кількості. Я втратила шалену кількість грошей, тому що я була вже одна з топових таких актрис найдорожчих. І тут нещодавно мені Станіслав Баклан надсилає там комент одного сценариста, сценарій, якого не знімаються ніколи, і ніколи не знімалися, і він пише, що на війні виграли такі артисти, як Баклан, Вітовська і Зюбіна, і вони тепер заробляють, і з проєкту в проєкт стрибають. Я кажу, ну так, якщо в травні місяці минулого року в мене були останні знімальні дні, то я прямо стрибаю і стрибаю. І тому тут така от історія, що треба дійсно бути в матеріалі. Були в мене такі якісь, ну, можливо, з боку колег такі, ну, з гумором якісь, можливо, такі, ну, що, Зюбіна, типу, там, твоя принциповість, твоя, але, в принципі, ну, в очі мені цього ніхто не казав. А зараз дуже багато людей говорять про те, що, Рима, як ми не бачили того тоді? От ми тоді були в якихось рожевих окулярах, і от чому ми тоді не бачили? Ну, але це, власне, питання вже до кожного. Ну, раніше взагалі дуже багато кіно знімалося російського тут, бо банально дешевше. Але така штука, що українських же акторів в основному використовували на других планах. Так, так, так. І на головні ролі залучали росіян. Це були умови виробника. Але в українських акторів, ну, навіть в тих, хто не знав ідеально російську мову, дуже мало було шансів зніматися, відповідно, заробляти гроші. А чи були якісь розмови до 2014 року в ком'юніті акторів, ну, що це не ок, що українських акторів відсувають десь от на другий сорт, скажімо були, так. Були такі розмови і до 22-го року, але вже хоча би там, ну, здебільшого ми будемо говорити про серіали. Тому що українське кіно і серіали, кіно так, і серіали – це абсолютно різне. І людям це дійсно треба щоразу розповідати. Що кіно – це те, що показується в кінотеатрі, це такий-то хронометраж. Серіали – це те, що 4 серії, 6, 8 і далі. І от українське кіно з 12-го почали знімати, тому що «Поводир» ще до 14-го, приміром, запустився, Олеся Саніна. «Трубачами» теж, ми теж зняли. І от, приміром, зараз я не можу показувати фільм «Трубач», він україномовний, він з українськими акторами, але там є Нона Грішаєва, яку зняли тоді як російську зірку, для того, щоб, знову ж таки, можна було продавати фільм. Бо тоді це в 13-му році, ніхто не думав, що вибухне війна. Український актор настільки, коли я запитання оці чую, а ви відмовляєтесь чи не відмовляєтесь? Та не відмовляються українські актори від зйомок. Тому що у нас їх так мало. У нас зараз кінорежисери вже планують деякі з них працювати саме в театрах. Тому що з кіно і з керівництвом Держкіно, яке робить все для того, щоб, ну, просто зарубати всю цю кіногілку, така ситуація, що кіно скоро не буде. Або не скоро буде кіно, а жити треба. І не те, що не лише їсти треба і заробляти, а треба реалізацію своїх здібностей, своїх талантів і по можливості вкладання цього всього в якусь, ну, в спільну історію українську. Тобто хтось зараз на фронті, а хтось, хто приходить з фронту, комусь потрібна підтримка, і люди йдуть для натхнення в той же театр і в той же кінотеатр. І це хтось має теж робити. Були постійні ці розмови, постійні. І мене, коли я знялась в «Леді Бомж», це був 2000 рік, в одній з головних ролей, це була друга жіноча роль. Це лише заїхали росіяни на наш ринок. Тому що дійсно у нас від водіїв до акторів все було для них дешева робоча сила. Об'єкти, локації, все. У нас тоді виросла на цьому всьому величезна плеяда класних операторів, класних художників-постановників, художників по костюму, тому що це був досвід. Але, звісно, оця меншовартість і оця, це приниження, воно було постійно. Але ще в мене питання до українців. Бо водичку російській актрисі або каву несла саме українська дівчинка, асистент по акторах або там кастинг-директор, а не з Москви приїжджали.
А коли тобі казали, що на одному з проєктів виходить продюсер і каже, плюс 40 в тіні, і ми з Олесею Жураківською мокрі просто. І він каже, чого вони такі мокрі? Наш український продюсер. Каже, ну так спекотно, і в цей момент нам підносять воду. І він так каже, так не давайте їм води. От. Тобто, хто з тобою підписував ці контракти? Українські продюсери. Хто тебе демпінгував? Українські продюсери. Коли я одного разу сказала, а от я вже там отримувала стільки, а мені сказали, а ви звідки? Ви з України? Так у нас отримують московські актори. І це приниження відбувалося і отут. Так, це все можна говорити про те, що... Ну, це величезна, напевно, окрема ще тема для розмови. Але грим-вагони в райдерах були лише у російських акторів. А ми могли стояти або сидіти на лавці, або стояти, нам навіть стільчика могли не подати. І поки ти аж досягаєш якогось такого статусу, коли ти не тільки собі, в курилках, в гримерках, ой, всі такі сміливі всі, але до продюсера йде там ну, кілька людей з українських акторів. І тоді, коли я вже досягла якогось такого, коли я приходила і казала, так не може бути. Я ніколи не швирялася там не черевиками, не топала ногами, але я просто сідала і так очі в очі дивилася, казала, так не може бути. Ви принижуєте людей. Це актор, мало того, що він отримує копійки, ви його ще принижуєте як людину, гідність його. Він прийшов сюди зніматись, бо у нього немає роботи, а він хоче десь зніматись. Бо поки ти 125 разів біля тієї камери не постоїш, ти тільки не 125-й перестаєш її поміщати, вона твоїм другом стає, твоїм партнером. Це професія. В театральних тільки написано актор театру і кіно. Не навчають там, як працювати в кадрі. Не навчають. Це все люди вчаться самі з досвідом. І оце безкінечно було. Тобто ти стоїш умовно там за там, $500, а колега твій стоїть за $3000. Який з Москви, тільки тому, що прописка. У мене був один проєкт, коли мене вже затвердили на головну роль, і тоді продюсер почав казати, так, ну добре, що у вас прізвище не на О закінчується. Ми там в Москву подамо вас як російську актрису. Тільки тому, що в мене прізвище Зюбіна. І я аж зжалась вся від цього. Це таке щастя, що я не прийшла в той проєкт. Все ж таки. Брали гірших акторів. Гіршої підготовки, гіршої професійності, тобто менше професійності, але тільки тому, що у них було написано, що вони народилися, що це Москва. Серіали, коли знімалися разом, то ти не міг потрапити ніяким чином. От в «Леді Бомж» я потрапила як? Мене після того стали дуже запрошувати багато, і навіть на кіностудії Довженка кілька разів було таке, що я зустрічаюся з кимось, мені кажуть, о, з приїздом. Я кажу, з яким приїздом? Ну, ви ж з Москви к нам приїхали. Тобто, якщо ти в кадрі розмовляєш російською мовою, не шокаєш, не гекаєш, органічно почуваєш себе там і робиш все, що тобі режисер каже, ну, тобто, справляєшся зі своїми акторськими задачами, то ти не можеш бути українським актором. Бо ще я пам'ятаю ті жарти москалів, от такі... Що, ой, ці українські артисти, вони так переігрують. Та тому, що бідному тому українському актору, коли давали ту невеличку якусь роль, то він хотів зіграти там все. Від Стецька до Гамлета. Стереотипи було дуже важко ламати, але дуже прикро, що в дуже багатьох моментах це робили наші українські колеги. Фільм «Юрик» про окупований Росією Маріуполь натрапив на велику хвилю критики, зокрема через те, що там не точно змальовано те, що відбувалося. Ви зіграли там одну із ролей, і ви потім, коли фільм вийшов, ви вибачилися за це. І сказали, що, власне, актор не може повпливати на те, що буде в кадрі, і іноді акторам навіть не дають читати сценарії режисери. Але ми розуміємо, що зараз дуже важливо розуміти, в якому контексті що буде подано, особливо якісь історичні події. Тому що може статися репутаційна криза, зокрема для актора, який не в курсі, навіть які там будуть декорації. О, це питання теж дуже багатогранне. Наприклад, дивіться, про сценарії, які не дають читати. Геніальний, на мій погляд, фільм «Памфір». Знятий таким чином, що режисер Дмитро Собчук, Цухолиткий, він не давав читати сценарій повністю кожному актору.
Актор читав лише свої сцени. В Юрику я читала сценарій. Я мала можливість прочитати сценарій. Тут у Дмитра в Памфірі це було принципово. Там навіть в контракті ти підписуєш, що ти не спілкуєшся не до майданчика, ні з ким, окрім свого партнеру. Ну, тобто це його режисерський підхід. І це кіно. Це все ж таки проєкт для телебачення, Юрик був. Я вкотре вибачаюсь і вкотре ну, мені прикро, що так сталося. Бо я перед тим озвучила фільм про Маріуполь. У мене були знайомі, які були в Маріуполі, у мене були друзі, які вивозили всіми неможливими способами своїх рідних. Я була в Маріуполі кілька разів перед тим. І для мене такий же біль, це як і для маріупольців. Не можу сказати, що я пережила це все, тому що я там не була. Але я дуже багато як актриса, як людина пропускаю через себе, і я ніколи не осторонь всього цього. У мене не було підстав не довіряти режисеру, який перед тим зняв фільм «Спіймати Кайдаша», який українці прийняли всім серцем. У мене не було підстав не довіряти продюсеру Валентині Руденко, яка зняла серіал «Мама». Тобто ці два серіали для мене в українському телепросторі є одними з найцікавішими. І дійсно з усього знімального процесу я була два знімальних дні. Я не бачила відзнятий матеріал. Акторам дуже-дуже рідко, за якимось виключенням, показують змонтоване кіно, саджають їх в якійсь там оглядовій кімнаті. Ми не бачимо цього. Я поїду зараз на Берлінський кінофестиваль дивитись фільм «Редакція», я побачу його там вперше. «Гніздо горлиці» я побачила вперше на екрані на Одеському кінофестивалі. Ніхто зі мною не радиться, що мені там до вподоби, що мені не до вподоби. Так, в співпраці з режисером і продюсером ми можемо щось змінити. Наприклад, коли я прийшла і сказала, ой, а що у нас тут такі підсвічники, там це. Ну, але завжди виробництво вимагає темпо ритму. Багато сцен на день, і мені можуть навіть жартома сказати, так, Зюбіна, давай, це в кадр, твоя справа в кадрі бути. Ніхто не читає, що це художник поставив щось, що художник по костюмам тебе так одягнув, що художник по гриму тобі намалював губи тоді, коли це якби, ну, недоречно, що там оператор зняв так, як воно тобі, ну, тобто працює ціла команда. Але дійсно відповідальність найчастіше перед людьми несе актор. Ну, це мій біль. Це мій біль, я не можу це викреслити зі своєї фільмографії. Воно є тепер в мені, на мені і зі мною. От. Так що так буває. От якщо раніше там зірками в телевізійних проєктах в Україні там російські актори дуже часто були. Чи могли вони диктувати якісь свої правила? Що вони там не будуть щось робити, якщо їм не сподобалося щось? І чи можуть зараз собі це дозволити в телевізійних проєктах українські актори? Чи щось змінилося? Я українських акторів таких не бачила. В принципі, ми можемо дійсно говорити. У нас більше на діалозі будуються стосунки з режисерами. Коли ми знімаємо на день, 4 хвилини екранного часу, 6 хвилин екранного часу – це одне. Коли ми на день знімаємо 18 хвилин екранного часу – це зовсім інше. А коли ми маємо можливість перепетирувати, як це от у Романа Бондарчука в редакції, я приїжджала в Херсон, у нас один день була репетиція, повністю репетиція з камерами, з акторами, ми говорили з працювали над текстами, і потім тільки зйомка. В серіалах цього не відбувається. Добре, якщо перед 100 серіями ми от сідаємо і можемо прочитати, проговорити, у кого які стосунки, де яка ніть, тому що дійсно хтось і не читає ці 100 серій. Але
Я росіян бачила таких, які не те, що ці діалоги не вели. Я бачила таку актрису, і це все про мені було. Ну, тобто, у цих зірок таких українських на моєму майданчику ніколи не було таких псевдозірок. Натомість росіян я бачила. Я бачила, як ми знімали, тоді ще не було епіцентрів, і шпалери продавалися тільки на Борщагівці, там на цей на окружній, там якийсь був ринок. Актриса закатила істерику, ми знімали це 70 кілометрів від Києва, що вона в цих шпалерах не буде зніматися, її героїня не має можливості з такими шпалерами жити. Тобто, і вона вимагала, і тоді поїхали, це була неділя чи субота, 11 вечора, і поїхали наші художники шукати ті шпалери, а ми всі сидимо і чекаємо. Потім вона влаштувала істерику, що у неї не так, там ці курдуплики закручені. І коли я з'ясувала, чому вона це все робить, тому що у неї в контракті написано, що оце переработка, от, тобто вона працює, у нас робочий день, у акторів 12 годин, з моменту приїзду на майданчик. Іноді ти на майданчик їдеш 2 години. Ще годину ти прокидаєшся, ще годину там ти снідаєш. І коли ти в серіалі знімаєшся в такому довгому, то тебе сон, тобі ще треба на завтра текст вчити 5-6 годин. Це так про красиве життя акторське. І оце 12 годин. І якщо в неї 12.01, у неї за контрактом написано, що вона отримає ще 100% гонорару свого знімального дня. А у них вони і так завжди на кілька нулів були більше ціни. І я коли зрозуміла це, що це відбувається, що вона навмисно затягує час. Вона навмисно влаштовує істерики, скандали. То вона не буде це одягати, то вона не буде це говорити. І я тоді дивилася, і це мені нагадувало той період, коли я прийшла в театр в 19 років свої, і коли я бачила таких взбалмошних зірок, я дивилась і казала, я ніколи такої не буду. Це було гидко. І було гидко ще тому, що всі плясали і стрибали. Я просто уявляла собі, отак би будь-яка українська актриса зробила би, і її би на наступний день не було б, її цього ж дня не було б на цій ролі, на знімальному майданчику, все, її б замінили. А вони приїжджали і дозволяли собі це робити. Дозволяли. І в мене був такий, це вже після 14-го, якось я потрапила зі своїми подружками, а одна з них працювала кастинг-директором в кафе. І вона каже, ой, зараз там прибіжить, значить, якийсь актор. Я кажу, а хто це? Ой, він з Москви, він у нас знімається. Мене вже так воно напрягло. І прибігає таке, значить, молоде дарування, весь такий на понтах, на шарнірах. Він такий, і він сідає, і він такий, вони чогось так всі говорять, дуже-дуже голосно, начебто з країни глухих якихось. І вона така, кричить, я так, йому щось там, що так тихіше, ну, ми тут просто відпочиваємо, не обов'язково так епатажно себе поводити. І про кіно щось ми сказали, бо ми тільки зняли «Гніздо горлиці», ще не вийшов фільм на екрани. І я кажу йому, а він щось там знову там це, приїде мій колега з театру з Москви, а той приїде з Пітера, а той це. І ми знову головні ролі граємо тут, оце, от тут, в Києві, а той вже квартиру купує на Хрещатику, а той ще щось. І я вже не витримала і кажу, а вас нічого не смущає, що ви відбираєте хліб у моїх колег, у українських акторів? А він так на мене подивився і каже, ну, якщо нас запрошують, то ми ж краще. Ну, я після цього просто встала, кажу, так, всім дякую, до побачення. Я не з такої, це була впевнена абсолютно відповідь. Ну, дивіться, якщо люди в одному місті живуть і от між собою розмовляють колеги, як справи? Ой, завтра їду в Київ. О, а я вчора приїхав з Києва. А я післязавтра їду в Київ. А ти що? Я знімаюсь. Я в головній ролі там, а я в головній там, а я в головній там. О, круто. А чого тільки нас знімають? Та нам, напевно, там вже всі галіми ці артисти. І от цим відчуттям внутрішнім. Ну, я в 45 років зіграла в «Гнізді горлиці». «Люся інтерн» – серіал, де я зіграла головну роль. Це мені було 49. От я в цій країні,
у мене в театрі були вже на той період глибокі, драматичні, дуже хороші ролі. У мене було дві нагороди за театральні роботи, київські пекторалі. Потім у мене були ще там нагороди театральні саме. А серіали – це все було там десь, ти десь збоку і десь на других-третіх ролях. Ну, можна і збожеволіти. І ти стоїш на своїй землі. Потім ще був цей кінофестиваль дитячого кіно в Артеку. І до 14-го, до 13-го року ми їздили туди. І це було так, 7 українських акторів, разом там і журналісти, і актори, тобто 7 представників України і 37 Росії. Ми їдемо поїздом, вони летять літаками. Ми в таких умовах живемо, вони в таких. Ми ходимо майстер-класи, проводимо з дітьми, вони лежать бухі на пляжі, тому що я приїхав відпочивати сюди. І оце, і тоді казали, як так може бути? Чому це може бути? Чому на сцені Артеку, табора, який фінансує Державне управління справами президента України, чому на сцені, на відкритті, на закритті кінофестивалю з цих от всіх кружечків є, там є герб правительства Москви. Це як може бути? Кажу, дивіться, ну тому що це Крим. Я кажу, чекайте, може бути така ситуація в Німеччині, кінофестиваль, там 7 німців і 37 французів. Всі сміються. Кажу, ні, ну сусідні країни, чого? А може бути в Чехії, там теж 7 от чехів і 37 угорців? Ні, не може бути. Не може бути. На вашу думку, чи достатньо робить Україна, аби донести, що культура не є поза політикою? Ні, недостатньо робить Україна, але треба враховувати, що скільки десятиліть вкладала Росія в це гроші. Що в найпотужніших університетах всюди вивчають, є ці факультети російської літератури. Як мені сказали в Болгарії на театральному фестивалі, просто, ти розумієш, росіяни ж не читають цю літературу, бо якби вони читали «Преступлення і наказання», та, то вони б зробили інші висновки, ніж ті, що зараз відбувається. От на початку Великої війни почалися ці всі дискусії, чи треба їхати на фестивалі, якщо там представлені росіяни. І була позиція абсолютно у всіх однозначна. Ні, ми не їдемо. Ми не їдемо, ми не беремо навіть участі. Це ж не те, що спортсмени, яким треба потиснути руку одне одному після там змагань. Але ми можемо навіть там, моє кіно тут представляється, і в одній секції, а ваше отут, тобто російське, і ми навіть не стикаємося ніде. Але там в програмці буде і Україна, і Росія. І була у всіх така, от у моїх колег, однозначна позиція. Потім ми почали розуміти, що ну і чого ми добилися? Тобто тут наша зараз принциповість, вона схожа не на принциповість, а на впертість. І ми опиняємося знову-таки в своєму вакуумі. Бо у них є гроші на фінансування. І вони будуть знімати кіно, і робити вистави, і «Лебедіне озеро» возити. І вони це будуть робити. І вони просто вони не зупиняються в цьому. А ми цього не робили, бо у нас то грошей не було, то у нас митців не було, то у нас найкращі митці висмоктувалися, всі їхали спочатку в Совєтський Союз, а потім в Росію, бо там було більше перспектив, і людина розуміла, чи я тут буду боротися з цією бюрократією, чи буду я там знімати. І що ми зараз маємо? Мені здається, ми тут неправильну от позицію займаємо. Нам треба їхати і перемагати в цих змаганнях. Тобто не говорити з нашого там, ну, з нашого простору, що які ми круті, а їхати і робити продукт краще, і показувати його, і брати участь в дискусіях, і доводити це, і розповідати світу, тому що люди в кожній країні обмежені лише інтересами своєї країни. Там проблема, чи ти при сортуванні сміття кинув пластикову зелену пляшку разом з білою пластиковою пляшкою. От це проблеми. Але чи ну, багато українців вважають, що це буде певною легалізацією дискусії з росіянами? Нам своє документальне кіно треба відправляти на всі фестивалі.
документальне кіно, яка зараз знімається про війну, на війні, про людей, які змушені були полишити свої домівки, про розбиті родини, про дівчат, які вдовами стали в 20 років. Нам це треба показувати. Я зараз навіть не про художнє, а про документальне кіно. І його треба показувати повсюди. Ви можете не їхати самі і не стояти на одній спільній фотокартці. Але ви повинні віддавати свої ці флешки, файлообмінники, доступ до них, і оце лобіювати. Бо ми замкнемося в своєму просторі. Ми будемо жити ото, як в одній родині, а тут у нас закінчується тільки срачами все. Я вважаю, що документальне кіно, як жодне з них, це просто зараз свідчення. Свідчення для Гааги, це свідчення злочинів, це свідчення для історії, і це, ну от дивіться, 20 днів у Маріуполі. Ну фільм же облетів весь світ. Так, там дуже-дуже-дуже потужна іде копродукція, і я не, ну, ми не будемо зараз рахувати, скільки грошей вклали і іноземні наші партнери. Але у нас зараз, де не поставиш камеру, можна знімати документальне кіно. Це з 14-го року, я ще говорила, і це так і було. І не ходіть з ними на вечірки, та, не пийте коктейлі на брудершафт. Але навіщо ви знімаєте кіно? Ну, тобто, навіщо ми знімаємо кіно? Маріупольцям показати про Маріуполь? Ну, вони і так знають. Щодо театру. На вашу думку, чи достатньо він зараз робить для того, аби за кордоном дізнавалися про правдиві події російсько-української війни? Зараз. Ні, театр взагалі обмежений. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про режисерів, то режисер може працювати з німецькими акторами, французькими, італійськими. Щодо театру українського, для того, щоб вивести український театр, україномовний кудись, це... От щодо мистецтва, це дійсно тільки на кіно зараз надія. Бо треба переклад. Переклад треба або на екрані. Тобто перекладачу треба заплатити гроші. Ідеально це, коли в навушниках люди слухають переклад. Це синхронний. Це дуже дорого. Це обладнання. Це людина, яка знає виставу. Це людина, у якої перекладені тексти. Це людина, яка хоча б кілька репетицій подивиться ці прогони. Значить, треба, щоб або театр приїхав на кілька днів раніше, що немає можливості, так. Або щоб людина приїхала кудись там в Україну, подивилася ці всі репетиції, підготувалася. Це гроші. Театри, які фінансуються або містом, бо у нас міські театри, обласні театри, або областю. І у нас тільки кілька театрів фінансуються Міністерством культури, вони національні. Вести виставу за кордон. Люди, які обслуговують, це зазвичай монтувальники, звукорежисери, художники по світлу, це чоловіки. Це треба дозволи через міністерство або ще через якісь структури, дозволи цих людей вивести. Це колосальні гроші. Область і місто таких грошей не мають, або якщо мають, то ну, будь-яка людина скаже, що вам в пріоритеті дороги або театри, ну, давайте купимо дрон. І теж буде мати рацію в цьому сенсі. Гранти. Ну, гранти. От у мене є вистава, я граю її з херсонцями. Називається «Лишатися не можна». Це реальні свідчення, монологи акторів Херсонського театру імені Куліша, як вони провели своє, хтось 20 днів, хтось півроку в окупації, живучи в Херсоні. У нас був тур по Україні. Це був грант виграний. Ми провезли виставу по 9 містах. Вхід на виставу був безкоштовний, бо це покривалося оцим. Чи піде навіть український глядач за 300-500 гривень слухати чийсь біль? Не знаю. Бо навіть ми вели таку статистику, хто реєстрація була на всі вистави, хто здебільшого приходить. В Черкасах було приголомшено, що це було 80% внутрішньо переміщені особи. Ще ті, хто з 14-го року поїхав, і ті, хто зараз. Значить, людям це як психотерапії було дуже потрібно. І після кожної вистави ми ще робили обговорення. Але от вести таку документальну виставу, у нас були там розмови про... От, так, ти або читаєш текст на екрані, або ти дивишся на актора.
Документальний театр дуже важко вести. Дуже, ну, взагалі з театрами треба просто усвідомлювати, скільки. Тут по Україні, ти не знаєш, ти приїжджаєш, приміром, 5 годин ввечері, повітряна тривога. І все. Театр – це тільки ми можемо, якби, дійсно, режисерів своїх відправляти в Європу, щоб на афіші було написано, що от Україна. А так, ну, мені здається, що з театром дуже складна ситуація. Що може зробити пересічний українець, наприклад, який зараз живе за кордоном, щоб довести оточенню навколо, що це не ок споживати російську культуру зараз? Ну, є приклад прекрасні наші українці в Варшаві. Наталка Панченко, Женя Клімакін, це вже мої друзі, які на початку війни виходили, виїжджали на кордон, блокували фури з білоруськими, російськими номерами і перемогли цю всю історію, переламали і ночували там, і то, як ми на Майдані біля тих бочок грілися, і ризикували своїм життям, їм і погрожували, і переслідували їх, і компромати на них шукали. Точно так вони в Варшаві роблять величезні мітинги на центральній площі і блокували російський балет так само, або ті постановки, які завуальовано було, що це були росіяни. Тут треба просто пам'ятати дуже-дуже хороший вислів Євгена Сверстюка, що і один в полі воїн. Ти можеш вийти з одиночним пікетом, ти можеш робити щось, але робити, от просто робити. Можна завжди зайти на те, що гастролює в вашому місті, подивитися цю інформацію, хто це. Чи підписували ці люди листи підтримки про анексію Криму, чи яка у них позиція. Ну, тобто, зараз же інформації можна нарити дуже-дуже багато. Але не мовчати. Але коли в Україні відбуваються такі якісь речі, коли там у Львові хочуть блокувати когось із артистів, бо там були неприпустимі жарти, а інші йдуть і платять за це гроші, то... Напевно, як і завжди, треба починати з себе. От з себе. Підійти собі до дзеркала і сказати, от, я роблю так і так і так. А можу робити так і так. Або не можу. А що я можу тоді, так? Бо після нашої перемоги вона буде неодмінно. Може, нас уже не буде, але будуть завжди запитувати, де ти був, а що ти робив. Що ж, Рима, дуже дякую вам за цю розмову. Це був подкаст «Поговоримо» і побачимось наступного разу.